Хмельницькому знизилися показники забруднення повітря. Про це розповідає голова правління Хмельницького енергетичного кластеру Степан Кушнір. Каже, це показують спеціальні прилади для вимірювання якості повітря, розміщені по місту. За його словами, основним джерелом забруднення повітря у Хмельницькому є транспорт. Зараз в умовах воєнного часу, коли ціни на пальне зросли, коли був дефіцит палива, то на дорогах транспорту поменшало, і це дуже якісно відображається на показниках. Хмельничанин Володимир Сіньков каже, зміну якості повітря особисто не помітив. Повітря, вода, все лишилося так, як саме, як було. Сьогодні на сході якість повітря, через вибухи і так далі, нас бахмелило все. 8 приладів розміщені по місту. Вони вимірюють показники шкідливих домішок у повітрі. Кожен охочий може побачити онлайн ці показники на сайті «Еко-Сіті», каже Степан Кушнір. Ви можете себе побачити також на карті і побачити найближчий прилад до вас. Апарати вимірюють за 8 показниками різні параметри, там від елементарних, там вологість, температура до аміаку, діоксинового глицю і різних складних сполук, які дійсно є надзвичайно шкідливими. Як впливає повномасштабна війна на екологічну ситуацію в Україні, телефоном розповіла координаторка з питань промислового забруднення громадської організації «Екодія» Марина Ратушна. Під час детонації ракет та снарядів утворюється низка хімічних сполук, таких як чадний газ, діоксид азоту, формальдегід тощо. Наслідки влучань ракет у Хмельницькому вивчатимуть екологи. Про це розповів начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій. Ми вже відреагували через наш департамент екології. В нас створена спеціальна група щодо вивчення наслідків надзвичайних ситуацій в екології. Марина Ратушна каже, природа після воєнних дій відновлюватиметься роками. Навряд чи щось там зможе рости найближчим часом, тому що тут там ще є і паливо, ракетне паливо, яке також впливає на ґрунт і на води. Але ще, наприклад, такі воронки можуть теж забруднювати повітря, оскільки якби піднімаються ці дрібні частки пилу від землі. Як розповів Степан Кушнір, до повномасштабної війни показники забруднення повітря у Хмельницькому перевищували норму осінню та навесні, коли люди палять сухостій. Вікторія Мельник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.